На питання, чи били, у відповідь отримав ствердний кивок. Наріман Джелялов підтвердив катування окупаційними силовиками іншого бранця Гасана Ахтемова. Про це йдеться у листі від незаконно затриманого першого заступника голови Меджлісу, який опублікував адвокат Микола Полозов. Згідно з текстом, Наріман Джелялов встиг поспілкуватися у будівлі ФСБ з Гасаном Ахтемовим, якому окупанти закидають диверсію на газопроводі. Бранець підтвердив, що до нього застосували тортури. Ближе к 4 утра мне устроили очную ставку с одним из ребят. Я успел спросить, в порядке ли он, на что он помотал головой. Били, в ответ утвердительный кивок. В ходе этого мероприятия я наконец-то услышал, что рассказали ребята. Про катування затриманих братів Гасана та Азіза Ахтемових заявили адвокати. На судилищі захисників не допустили до бранців. Нібито вони самі відмовилися від послуг адвоката. Після засідання бранці майже не реагували і навіть не піднімали голови, розповіла адвокат Софія Шабанова. Напередодні з'явилося відео з нібито зізнанням у диверсії. Бранці плутаються у свідченнях та затинаються, вимовляючи складні терміни. Погрожуючи і маніпулюючи, окупанти хотіли змусити до псевдосвідчень и Нарімана Джелялова. Меня, не снимая мешок и наручники, повели в какое-то здание, в цокольное помещение. Оно было светлым. В комнате находились минимум 4 человека. Меня посадили на стул спиной вперед, после чего мужчина властным голосом сразу начал обвинять меня в подрыве газопровода. Используя громкие эпитеты, он стал говорить о том, что я подставил молодых ребят, используя свой авторитет, сподвигнул их на преступление и тому подобное. После чего мягким голосом разговаривал добрый дядя. Спрашивал, не жмут ли наручники, рассуждал о ситуации в Крыму. Его сменял злой. Говорил, что ребята все рассказали, и он обо всем в курсе, но хочет услышать от меня. Угрожал, что у меня 2 пути – плохой и очень плохой. Я не хотел навредить ребятам. Стал осторожно говорить, оттягивая как можно дольше. Злой в итоге не выдержал и стал говорить то, что известно. Еще раз напомнил, что все может пойти по-плохому. И я подтвердил его информацию, надеясь, что это не навредит ребятам, но в то же время спасет меня от пыток или иного применения силы. Нарімана Джелялова також тестували на поліграфії. Його завели до окремого кабінету, де був психолог та кілька силовиків у балаклавах. Як раніше заявив адвокат Микола Полозов, ця процедура була незаконною. Азіза та Гасана Ахтемових, а також першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джелялова окупанти викрали з власних домівок 3 і 4 вересня. Братам Ахтемовим закидають диверсію на газопроводі у Перевальному під Сімферополем, а Нарімана Джелялова звинуватили в нібито підбурюванні до цього.